загинув на Херсонському напрямку. У Хмельницькому попрощались із 31-річним військовим. Привезли не того бійця. Родина військовослужбовця зі Славути очікує на результати ДНК-експертизи, аби перепоховати його в рідному місті. Хотів збудувати ще за життя. У Хмельницькому за кресленням загиблого військового збудують дитячий майданчик. Сьогодні в обласному центрі попрощалися з 31-річним військовослужбовцем, хмельничанином Богданом Мельником. На початку повномасштабного вторгнення воїн за освітою електромеханік добровольцем пішов захищати Україну. Загинув 17 листопада на Херсонському напрямку. Розповів не на камеру його бойовий побратим. Знайома родини загиблого Таїса Солтисюк пригадує, як востаннє спілкувалася з ним. Кажу: «Богдане, скажи, це ще надовго». А він каже: «Тьотя Таня, хто як не ми? Ми будемо стояти до останнього для того, щоб вивезти цю нечисть, вигнати з нашої країни, з нашої землі». Таїса говорить, Богдан хотів, щоб українці жили в мирі та радості. Ми надіємося, що Господь його прийме в своє царство небесне, він ангелом буде, нашим охоронцем і надалі. Про Богдана Мельника, батька двох дітей, як сім'янина, говорить колега дружини воїна Андрій Андрійчук. Коли вже народили разом двоє дітей і виховували, він все ж таки прийняв рішення піти захищати нашу батьківщину, то це був його дуже героїчний поступок, тому що він йшов заради того, щоб його діти жили в нашій незалежній державі. Відспівали Богдана Мельника в Свято-Георгіївському храмі, поховали на Алеї Слави в Хмельницькому, що в мікрорайоні Ракове. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Теплячий парафін ми заливаємо в банк. Плавленим парафіном з воском заливає підготовлені ємності для окопної свічки волонтерка Оксана Осядла. Робити їх для військових на фронт жінка почала із початку повномасштабної війни. Цьогоріч передала вже 3146 свічок. У минулому році – понад 10 тисяч. Чоловіку ми далекобійники. Почалася війна, ми вернулися сюди, в Україну, допомагати, нас звільнили. Ось так виходить заготовка на окопну свічку. Оксана Осядла розповідає, із церков їй віддають використані свічки. Батюшки передають, бо це теж також плавиться. Воно додається все туди і плавиться. А це от баночки, які я сортую, кручу, і взяли і поїхали. Парафін та бджолиний віск жінка купує, зокрема, за гроші, які скидають люди. І багато хто через TikTok, через Facebook, тобто інтернет робить своє. Ти показуєш, я мушу звітувати, дякувати людям за їхні донати. Я скидаю відео, що мені привозять парафін. Потім, коли заливається, ввечері скидаю, от моя використана робота, я за день два мішка заливаю, це 50 кілограм. За словами Оксани, потреба в парафіні є постійно. З одного його кілограма виходить 3-4 свічки. Ми замовляємо в Дрогобичі, в надійному місці, по 100 гривень за кілограм. Зараз от привезли два дні назад 350 кілограм парафіну. Обов'язково потрібно віск. Віск додавати, бо опа, воно не буде гріти, якщо буде без воску. Віск бджолиний обов'язково, бо сама свічка з парафіном тільки світиться. Нагрівається, бачите, він аж підкипає. Зараз подивитися, як він нагріється взагалі. Розтоплює віск та парафін Оксана Осядла на грубці, яку власноручно змурував її чоловік, навмисно для виготовлення тут окопних свічок. Давайте піддамо вогню, щоб воно скоріше нагрілося. Це робимо для наших хлопчиків, щоб вони зігрілися. Велика їм подяка. В день волонтерка виготовляє від 250 до 300 свічок. Бляшанки приносять люди вже чисті. Минулого року їх збирали на смітнику та мили. У магазинах жінка бере картон, з нього ріже, гніти та формує заготівку під свічку. Отака маленька окопна свічка горить 2-2,5 години. Оця горить 5-5,5 години. Різних розмірів. Багато хто ж і в бліндажі хоче запалити, так? А багато хто маленька. От це карманний варіант. Це, що я казала, що 2-2,5 години горить. Карманний варіант, коли вони йдуть на завдання, кинув в карман, він навіть собі може загріти як руки, так само і загріти чашку води, якийсь чай собі зробити. У
посилку військовим, окрім свічок, Оксана кладе подарунки, які передали школярі, солодощі та малюнки, а також ляльки-мотанки, які виготовляє сусідка. Минулого року Оксана робила свічки разом із чоловіком. Цьогоріч він працює, а жінка продовжує волонтерити. Залишилась одна, хай я може буду менше робити кількість, але я не здамся. Я буду працювати до самої перемоги. Оксана Осядла каже, військові вже знають її та замовляють окопні свічки. На фронт жінка їх передає ящиками. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. 33-річний славутчанин Іван Стасюк служив в десантно-штурмових військах, загинув внаслідок мінометного обстрілу поблизу Часового Яру на Донеччині 28 жовтня, розповідає його дружина Марина. Після того, як тіло привезли до обласного моргу, вона та батьки Івана були на впізнанні. Там судмедексперт, яка вийшла до нас перед самим упізнанням, і нас попередила, що готовтесь до того, що тіло дуже сильно понівечене, воно дуже сильно обгрівше, вам треба буде по шрамах, по родимках, по якихось таких упізнавальних знаках з'ясовувати, що це ваш там син, чоловік. Ну, тобто, коли люди і так стоять вгорі, їм виходять і таке говорять, і ти не знаєш, що тобі там покажуть. Проблема, каже жінка, виникла під час самої процедури впізнання. Потім їй не сподобалося те, що ми там якось чи ми неправильно доторкнулися до мішка, чи що там. Фактом, що вона почала на нас кричати. Ця з Хмельницького моргу жінка, вона почала до нас кричати, що наші свідчення взагалі не потрібні. Вона може закрити гроба, відправити нам його закритим. І його опізнали побратими на полі боя. І він приїхав з документами. І нас взагалі тут може не бути. Марина Стасюк говорить, після розмови з працівницею моргу рідні в стані шоку погодились забрати тіло. Його поховали в Славуті 3 листопада. 5 листопада на Житомирщину привозять загиблого Романа Богодвида. Чоловік також служив в десантно-штурмових військах та загинув 28 жовтня на тій же території, що й Іван Стасюк. Його матір Ольга Богодвид сина в морзі не впізнала. У нього от щетина була така світла. Просіді вже, а це чорна була тут, по нігтях. От в нього були такі круглі, знову у морг завезли, і знову ми дивилися, і йому скинули з нього одежу. У нього волосся на грудях у мого сина, а ця дитина лежала, у нього не було. Зайшла я, також мені відкрили, і лице мені здалося не похожим на Романа, ми були в шоці. Ясно, яке було в нас становище. Потім нас ще раз позвали подивитись, що подивіться ще раз. Ми ще раз зайшли, він дійсно, то лежав не Роман. Мені віддали ще речі його в кульочку, що нате, це вашого чоловіка речі. Мені віддали компас побитий в крові, мені віддали цепочку з хрестиком і мені віддали обручальне кольцо. Я подивилась там біля морга і сказала, що це не речі мого чоловіка. Після того рідні Романа Богодвида розпочали пошуки тіла та побачили в соцмережах публікацію з поховання Івана Стасюка в Славуті. В чоловіку, якого бачили в морзі, побачили його. Так вийшли на його родину, каже Марина Стасюк. Вони приїхали до мене сюди, додому, вони самі мене знайшли, вони на мене вийшли через волонтерів, через сусідів, показали, де ховали героя, і вони приїхали до мене. Після того, каже Марина Стасюк, їздили на впізнання тіла в Житомир. Зараз, говорить, розуміє, що в труні міг бути не її чоловік. Родина чекає на результати ДНК-експертизи, аби поховати Івана Стасюка в його рідному місті. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Це пам'ятка. Я постійно, коли приїжджала до нього, я його гладила цей годинник. Я знаю. Ж навіть ті залишки його крові. У руках хмельничанки Івани – годинник її чоловіка, героя російсько-української війни Андрія Черніцького, який загинув 1 липня цього року при виконанні бойового завдання на Луганщині. Під ранок мені сниться сон, що він же приїхав, там десь на роботі був, і їде з роботи, і чорний бус. Отакий як траурний, тільки без цих наліпок. Чорний бус, ззаді вікно відкрите. І люди йдуть ззаді і плачуть, чорному, всі в чорному. Підходжу і кажу: Андрій, вставай, що ти за цирк влаштував? А він каже: я стомився, я хочу відпочити. На початку повномасштабного російського вторгнення Андрій Черніцький добровольцем пішов захищати Україну. Боронив її і в 2015-му під час АТО. Приходить з воєнкомату і каже: все, я йду воювати.
Я починаю плакати. Він каже, що дурна, чи ти плачеш? Ти куди мене провожаєш? Я йду захищати Україну, я йду захищати тебе з дітьми, щоб ці гниди сюди не пішли. І ти маєш мене підтримати. Зі слів Івани, чоловік був майстерним зварником. У 2018 році вони разом відремонтували скульптуру хмельницького митця Миколи Мазура «Космодром» у місцевому парку імені Михайла Чекмана. Оці от штучки вичищалися вручну прям. Прям вручну наждачечкою. Це було насправді трошечки. А найскладніше, реально найскладніше, це були ось ці ось латки. Було саме складніше їх там причепити. Працювали, розповіла Іванна, понад півроку. Оскільки в нас самих є діти, він хотів зробити приємне місце перебування для діток, для мам. Щоб мами, щоб не хвилювалися, що їхня дитина впаде, поріжеться, вколиться, я не знаю. І це ж не єдиний проєкт. Він хотів надалі в парку Чекмана створювати різні скульптури, і один з них це був павучок. Він тоді казав, що ну зараз волонтерити не можу, щоб зробити вам павука, але колись ми обов'язково до нього вернемося. Якось вже після загибелі героїчного Андрія я шукав документи в шухляді, і на дні шухляди знайшов оці ескізи. Вони збереглися, вони мають досить такі ґрунтовні розрахунки. За кресленнями Андрія Черніцького, наступного року в Хмельницькому, зі слів заступника міського голови Василя Новачка, планують збудувати дитячий майданчик. Ми в жодному випадку не будемо просити бюджетного забезпечення, бо це не будемо просити бюджетного ресурсу. То буде, можливо, ресурс, який заробляє комунальне підприємство «Парки і сквери», на тому, що надає якісь додаткові послуги, можливо, то будуть залучені якісь волонтерські кошти. Але переконаний, що його треба зробити. Андрій Черніцький, розповіла його дружина, хотів власноруч зробити комплекс павучок. Каже, любив і піклувався про дітей. У воїна залишилися син і донька. Коли Андрій постійно як їхав, от будь-куди, він їхав, ставив сина перед собою, Святослава, і казав, Святік, я їду, на тебе залишаю своїх дівчат, ти за старшого в цій сім'ї, не давай нікому обідати їх. І молиться, наскільки добре, поняв. І, блін, коли прийшли, нам сказали, типу, про загибель, малий так, тепер я старший чоловік в цій хаті, типу, тепер я буду за вас відповідати. Мала то дуже сильно плакала, ну, татова дуже доця. Із Андрієм, розповіла Іванна, були разом 12 років. У мене портрети прям стоять вдома, і коли дуже тяжко, я прям на нього сварюся. Бо ми з ним домовлялися. Йдемо в глибокій старості, йдемо разом. Ні ти вперед, а я ззаді, ні я вперед, а ти ззаді, разом. Так тримаємося за ручки, раз, і ніхто не мучається. Просто, я кажу, домовилися? Домовилися. Ми з ним домовилися, що ще заведемо третю дитину, дівчинку. Іванна говорить, яким чоловік бачив спільне майбутнє. Він хотів, щоб ми, напевне, щоб діти росли щасливі, з увагою батьківською. Щоб були люблячі мною, то я все дотримуюсь. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Суспільне новини, Хмельницький.